Олег Ляшко, Радикальна партія. Важливий антирейдерський законопроект, який вале президентська фракція. Чому вони це валять? Тому що влада підтримує рейдерів. Всі захоплення майна, землі, які відбуваються в Україні, відбуваються під прикриттям влади. І позиція президентської фракції, які не голосують за важливий антирейдерський законопроект, підтверджує, що рейдерів в Україні кришує влада. Вони хочуть забрати в українських селян землю, майно, майбутнє і перспективу. Валять ті закони, які повернуть селянам упевненість, можливість захистити на рівні закону своє майно. Тому ми вимагаємо від президентської фракції не підтримувати рейдерів, не кришувати безпреділ, не кришувати, коли граблять людей в Україні, а проголосувати за закон, який дасть можливість захистити українських громадян, їхнє майно і їхню можливість наших людей працювати в рідній країні. Не кожному пощастило бути при владі, як вам. Так використовуйте... 30 секунд, будь ласка. Так використовуйте цю владу, яку вам ще ненадовго осталось, для того, щоб захистити людей, а не дограблювати. Землю хочуть забрати, Центренерго забрати, у селян можливості працювати забрати, у робітників хочете забрати, все хочете забрати собі. Ми не дамо вам грабити людей. Голосуйте за закон, паразити.